Відсьогодні на території Кіровоградської області та у місті Київ не транслюється аналоговий телесигнал. Його вимкнули опівночі у зв'язку із переходом на цифрове мовлення. Як повідомив представник Національної ради з питань телебачення та радіомовлення в Кіровоградській області Сергій Каракулін, перехід дозволить звільнити радіочастоти для 4G-інтернету та FM-радіостанції. Глядачі зможуть дивитися телеканали у кращій якості. Кіровоградщина – це перша область, де відімкнули аналогове телебачення. З 1 вересня його відключать і в решті областей, окрім зони проведення операції Об'єднаних сил та півдня Херсонської області. Нагадаю, в Кіровоградській області не мають покриття цифровим телесигналом міста Смоліне, Голованівськ та село Іванківці Знам'янського району. Відключення – це не кінцева точка, да, крапка. Це робота буде продовжуватися, і враховуючи те, що ми маємо зараз 6 передавачів, Національна рада, я так думаю, буде звертати увагу і працювати над тим, щоб доводити покриття цифровим мовленням територію і Кіровоградської області, і взагалі всієї України до найбільших показників. Ну, взагалі, ідеалом було б 100%.